Доброго дня! У цьому відео ми розповімо про формулювання завдань логічної моделі та аналіз ризиків відповідно до методології RBM. Після того, як ми сформулювали очікувані результати, тобто верхні рівні логічної моделі, переходимо до формулювання завдань. Завдання не є результатом, а радше пакетом продуктів, послуг чи доступу до них, що випливають із діяльності організації. У логічній моделі формулювання завдання – це, так би мовити, пакет завершених заходів. Завдання забезпечують досягнення окремих операційних цілей. Тож до кожної операційної цілі необхідно розробити вичерпний перелік завдань, але не менше двох, реалізація яких приведе до досягнення відповідної операційної цілі. Якщо розробити лише одне завдання до операційної цілі, то, можливо, ціль була сформульована занадто дрібно, або завдання не деталізує реалізацію цілі. Інколи трапляється, що завдання дублює ціль. Таких помилок необхідно уникати. Коли розробляємо завдання, необхідно ретельно обміркувати, як ми будемо рухатися до досягнення цілей. Завдання дають відповідь на запитання, як досягатимуть зміни, які дії приведуть до досягнення операційних цілей. При цьому сформульоване завдання відповідає на запитання, що зроблено. Наприклад, запроваджено систему підвищення кваліфікації фахівців у сфері освіти осіб з особливими освітніми потребами та пов'язаних з нею сфер. Завдання чітко вказують на те, що саме ви збираєтеся зробити, надати. Тобто, саме тут мають з'явитися нормативно-правові акти, IT-продукти, інформаційні кампанії, тренінгові програми тощо. Формулювання завдання описує продукт, послугу або доступ до них, які повинні надаватись конкретній верстві населення, групі чи організації, тобто бенефіціарам чи стейкхолдерам. Формулювання завдання відображає, що саме ви створюєте чи надаєте, на відміну від формулювання цілі, яке описує зміни, що переживають бенефіціари. Тому не варто починати з опису зміни та її напряму, а також потрібно уникати складної термінології та суб'єктивних термінів на зразок підвищено ефективність, покращено, оптимізовано, адже вони не є однозначно зрозумілими. І під такі формулювання можна розробити абсолютно протилежні заходи. Слова, що додаються для подальшої кваліфікації продукту чи послуги, повинні мати загальне та зрозуміле значення. Формулювання завдань повинні бути достатньо детальними, аби зрозуміти, що надає виконавець, але без зайвої деталізації. Пам'ятайте, що далі завдання розбиватимуть на заходи, які також можуть деталізувати безпосередні виконавці. До нашого прикладу операційної цілі вмотивовані та професійні фахівці формують та реалізують збалансовану освітню державну політику на всіх рівнях, можна розробити такі завдання. Внесено до всіх освітніх стандартів інклюзивні компетентності. Запроваджено систему підвищення кваліфікації фахівців у сфері освіти осіб з особливими освітніми потребами та пов'язаних з нею сфер. Запроваджено механізми забезпечення громад фахівцями зі спеціальної освіти. Сформувавши завдання, ми завершуємо розробку логічної моделі політики. Після цього доцільно перевірити логічну модель, оскільки логічна модель призначена для візуального відображення основних елементів змін політики, то необхідно перевірити, чи її рівень деталізації є достатньо вичерпним, щоб адекватно описати політику, і при цьому є достатньо стислим, щоб охопити ключові деталі на одній сторінці. Якщо ви виявите, що рівень складності та деталізації вашої логічної моделі змушує вас виходити за межі однієї сторінки, спробуйте таке. Перегляньте логічну модель на наявність повторень, розгляньте можливість спрощення рівня деталізації, розгляньте можливість переміщення деяких деталей результатів на рівень завдань або ж завдань на рівень заходів. Після цього доцільно проаналізувати, в яких умовах ми будемо реалізовувати логічну модель, а саме, які внутрішні чи зовнішні чинники можуть перешкодити досягненню наших цілей. Адже реалізація політики відбувається в умовах невизначеності, коли передбачити той чи інший перебіг подій можна лише з обмеженою ймовірністю. Тож до кожної цілі логічної моделі необхідно визначити перелік ризиків, на які існує ймовірність наразитися під час реалізації політики.
Для управління ризиками можна використовувати міжнародний стандарт ISO, який передбачає такі етапи ризик-менеджменту – визначення ризиків, встановлення впливу ризиків на результат, тобто аналіз ризику, визначення сукупного рівня ризику, опис та вибір варіантів реагування на ризики, моніторинг ризиків та звітування. Ризики можуть бути різними – політичними, тобто викликані змінами політичного характеру ззовні або всередині країни. Наприклад, позачергові вибори до парламенту, закриття кордонів, міжнародні санкції, збройна агресія тощо. Економічні ризики – це ті, що спричинені несприятливими змінами в економіці країни. Наприклад, падіння ВВП, коливання валютного курсу тощо. Соціальні – це ризики негативного впливу на певну групу бенефіціарів або суспільства в цілому. Зокрема, зростання безробіття, погіршення здоров'я різних суспільних груп, негативні демографічні тенденції тощо. Правові ризики викликані змінами законодавства або наявними прогалинами регулювання, які не вдається подолати. Наприклад, неприйняття або невчасне прийняття парламентом необхідного для реалізації політики законодавства. Екологічні – це ризики негативного впливу на навколишнє середовище, що спричинені природними, техногенними або антропогенними явищами. Наприклад, землетрус, підтоплення, ерозія тощо. Звичайно, ці види ризиків не є вичерпними, і ви можете визначити інші ризики реалізації вашої політики. Крім того, треба бути свідомими, що перелік ризиків ніколи не буде вичерпним, оскільки передбачити усі події неможливо. Зверніть увагу, що важливо не тільки визначити вид ризику, а й описати, у чому полягає той чи інший ризик. Наприклад, доцільні, вмотивовані та професійні фахівці формують та реалізують збалансовану освітню державну політику на всіх рівнях, можна визначити соціальний ризик. Велика кількість іммігрантів може призвести до нестачі необхідних фахівців. Під час аналізу ризиків враховують їхні наслідки для становища певних груп жінок і чоловіків, зокрема вразливих. Економічні збитки, прямі-непрямі втрати бюджету, вплив на довкілля, авторитет уряду, репутацію тощо. Після виявлення ризиків аналізуємо ймовірність їх настання та наслідки їхнього впливу на очікуваний результат. До ризиків, які мають високу ймовірність настання та значний вплив на досягнення цілі, необхідно передбачити варіанти реагування. Можливо, ми зможемо ліквідувати причини ризику, зменшити його наслідки, знизити ймовірність його настання. Або нам вдасться уникнути ризику чи розподілити його вплив між різними стейкхолдерами. Ми також можемо прийняти ризик та свідомо посилити його для використання можливостей. Варіанти реагування на ризик не є взаємовиключними. Ми можемо обрати кілька. Головне – знайти баланс між потенційними вигодами у результаті досягнення цілей та витратами і наслідками реалізації обраного варіанту. Пам'ятайте, що управління ризиками є циклічним процесом, а система управління ризиками повинна мати чітку структуру та розподіл повноважень. Варто закладати резерв у календарному плані на можливі впливи. Всі процедури та методи управління ризиками мають бути чітко задокументовані. На цьому ми завершуємо розгляд питання формування логічної моделі і управління ризиками. У наступному відео дивіться про розробку плану заходів до логічної моделі. Дякую за увагу!